Вітаю! Ви на каналі Сетанет. Зараз я вам покажу, як задати проксі, якщо ви користуєтесь антидетект браузером Каміліо. Для безпечної роботи рекомендується придбати проксі та використовувати їх. Це підвищить анонімність та безпеку вашої роботи. Приступимо. Запустіть камеліо. Виберіть New Profile. Треба вибрати профіль, до якого будемо задавати проксі. Натисніть біля цього профілю Select. У вас відкривається вікно, в якому праворуч ви можете задати проксі. Виберіть тип протоколу. Далі вводьте IP та порт вашого проксі. Якщо у вас персональний проксі, переведіть Authentication в активний стан. Тоді стануть активними поля для введення логіну та паролю. Вводьте ці дані. Коли все ввели, не забувайте перевірити проксі на працездатність, натиснувши тест проксі. Якщо індикатор зеленого кольору, це означає, що проксі працюють, і ви можете користуватись профілем, в якому щойно задали проксі. Натискайте ОК і на цьому все. Можна працювати. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. І не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Вдалої вам роботи.